диктатор Лукашенко продовжує свій триденний візит до КНР. Напередодні він і Сі Цзіньпінь спілкувалися понад 4 години та підписали цілу теку двобічних документів щодо поглиблення економічної та гуманітарної співпраці. Утім, політологи вважають, що головна мета візиту інша. Чого ж шукає Лу в обіймах Сі, розкаже Ольга Жедецька. До Китаю Олександр Лукашенко прилетів у доброму гуморі і непротокольній спортивній куртці. Уряд КНР був першим із небагатьох у світі, хто визнав самопроголошеного керманича Білорусі у буремному 2020-му. Тож до Пекіну у Лукашенка особливий пієтет. Та й йому у Китаї, схоже, раді. Біля літака невизнаного президента зустрів почесний караул та високі чиновники. У програмі зустрічі – урочиста церемоніальна частина біля меморіалу народним героям і офіційні перемови на найвищому рівні. Спочатку з китайським прем'єром. У нас немає закритих тем для співпраці. Ми співпрацюємо по всім направленням. І найголовніше, ми ніколи не ставили перед собою Китайська Народна Республіка і Білорусь задач, щоб дружити або працювати проти третіх стран, проти кого би то не було. Далі зустріч із самим очільником КНР – Сі Цзіньпінем. Ця розмова, до речі, тривала вдвічі довше запланованих 4 годин. Мене з господином президентом об'єднує спільні умови нестабільності і турбулентності міжнародної обстановки. Китай активно настроєн на приложення совместних усилий з Білоруссю к укреплению політичного взаємодовір'я і практичного сотрудничества в інтересах динамічного, здорового і устойчивого розвитку двусторонніх отношень. У підсумку сторони домовилися, зокрема, активніше використовувати у двосторонніх відносинах національні валюти, постачати один одному сільгосппродукцію, розвивати китайсько-білоруський індустріальний парк, разом вести наукові дослідження та зміцнювати сферу оборони. Білорусь, що живе в умовах фактично повної ізоляції, не приховує свого зацікавлення у підтримці КНР. Ми заінтересовані, крайне заінтересовані в углубленні співпраці з Китаєм по технологічному розвитку, включаючи створення совместних производств, модернізацію білоруських підприємств з внедренням сучасних китайських технологій. Говорили й про безпеку. Лукашенко підтримав китайський мирний план щодо України. Мовляв, Білорусь теж за мир. А також запевнив на боці Пекіну у тайванському питанні. Ми осуждаємо дії, направлені на усилення напряженності вокруг Тайваня. Білорусь завжди слідувала принципу одного Китаю, виступала за мирне рішення і категорично проти вмішательства іноземних держав во внутрішні справи Китайської Народної Республіки. Мінськ підтримував і буде підтримувати Пекін по всім чувствительним вопросам. Що ж залишилося за кадром великого китайського візиту? В Інституті вивчення війни впевнені, одне з імовірних завдань зустрічі – допомогти КНР уникнути санкцій на тлі повідомлень про те, що Пекін розглядає можливість надання РФ летальної зброї. Російські та китайські чиновники розробили плани постачання безпілотників до РФ за фальсифікованими товаросупровідними документами з метою уникнення міжнародних санкцій. Китай може спробувати використати домовленості з Білоруссю, аби приховати факти порушень санкцій. Політологи також вважають, що Лукашенко може бути посередником між Пекіном і Москвою, позаяк влада КНР офіційно дистанціюється від підтримки Кремля. Ну, Китай, ми бачимо, що він поки що особисто, ну, вище керівництво не зустрічається безпосередньо з росіянами. Але він, якщо він Сі Цзіньпінем буде зустрічатися, то може якісь послання передати, отримати якесь послання, яке потім може ретранслювати, в тому числі
в бік Російської Федерації. Окрім того, Лукашенко вибудовує власні відносини з Пекіном, щоб запобігти російському поглинанню. Для білоруського диктатора це може бути питанням особистого виживання, а заразом непоганий шанс отримати фінансові вливання у стагнуючу економіку. Ситуація в Білорусі не дуже добра. У росіян все менше і менше є ресурсу, щоб підтримувати Лукашенка. І відповідно, пан Лукашенко хоче зіграти в таку і нейтральну і третю силу, і свою особисту безпеку забезпечити і так далі. Він грається в Китай все рівно як одного з гарантів власної безпеки. Китайський вояж Лукашенка має завершитися сьогодні. Далі, у середині березня, у нього заплановані відвідини Ірану. Окрім того, нещодавно самопроголошений президент вже був у Зімбабве та Арабських Еміратах. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».